Вона дала перше у своєму житті інтерв'ю. Дружина американського в'язня Павла Лазаренка заговорила. Оксана Цикова в передмісті Сан-Франциско зустрілася з нашим кореспондентом Віталієм Сидюком та відверто розповіла, як живеться їй та дітям, та як часто вдається бачитися з чоловіком. Після 14 років ув'язнення вже за тиждень з воріт цієї американської в'язниці вийде колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Цієї події найбільше чекають його батьки, а ще власна родина, дружина та діти, які мешкають в Америці. Розшукати їх ми намагалися у місті Новато, штату Каліфорнія. Утім, ось у цьому відомому маєтку, що належить Павлові Лазаренко, зараз ніхто не живе. Знайти дружину експолітика Оксану Цикову вдалося в передмісті Сан-Франциско. Після тривалих роздумів жінка погоджується на перше у своєму житті інтерв'ю. Фізичний стан, який наразі у Павла Лазаренко? Павло Іванович за останні 14 років дуже багато займається спортом, намагається тримати себе у прекрасній формі. Він слідкує за всім тим, що відбувається в Україні. Щойно я бачилася з ним, і він почувається себе дуже добре, дуже очікує вже 1 листопада. За ці роки були деякі медичні питання, але зараз у нього дуже добрий настрій і прекрасна фізична форма. Оксана Цикова – друга дружина Павла Лазаренка. За час його домашнього арешту в них народилося троє дітей. У цей період Оксана також здобула дві додаткових освіти з політології та юриспонденції і здійснювала переклади для свого чоловіка. Що подобається вам? Американське життя – мати будинок, мати автомобіль, дітей. Це можна назвати американською мрією, якщо не говорити про Павла Лазаренка? Можу вам відверто сказати, що американські люди відносяться до нас з повагою і підтримують нас, допомагають нам всі ці останні занадто складних 14 років. Тому єдине, що я можу сказати, велика їм подяка. І знову ж таки, американська мрія для мене – це повноцінна родина, це те, щоб всі ми були разом. Але це може відбутися вже 1 листопада. Ви чекаєте цієї події? Так, звісно, я чекаю цієї події і дуже сподіваюся, що вона відбудеться саме так, як ми цього плануємо. Але дуже багато буде залежати, напевно, не від нашого бажання, а від того, що буде робити українська влада стосовно забезпечення безпеки для Павла Івановича і нашої родини. Найбільше Оксану турбує, чи скасують звинувачення до Павла Лазаренка в Україні. Я хвилююся за те і думаю про те, яка буде реакція щодо зарахування того сроку, який Павло Іванович був тут. Я хвилююся за передвійне переслідування. Хвилювання щодо повернення Лазаренка на батьківщину має і його адвокат Деніел Горовіц, який працює з екс-головою уряду вже 10 років. Він побоюється, що його клієнта можуть ув'язнити, щойно той повернеться в Україну. Він завжди хотів повернутися до України і зараз прагне. Він і досі хоче впливати на економічний розвиток в Україні. Під час нашої розмови Деніел розкриває головний козир, що має допомогти Лазаренкові повернутися в Україну та почуватися захищеним. Щоправда, розкриває лише в загальних рисах. Зараз ми підтримуємо стосунки з адміністрацією президента Обами і у нас впливові зв'язки з Мітом Ромні. Хто б не виграв у президентських перегонах, в нашій команді один з найвпливовіших адвокатів світу – Мартін Гавіс. Він напряму буде говорити з представниками влади про Павла Івановича. Ви говорите про безпеку, а чи безпечно для Павла Лазаренка залишитися в Америці? Ви знаєте, ми дійсно думаємо про це. Розповідати зараз будь-які деталі буде некоректно з мого боку, але я думаю, що безпечніше тут. Хоча якщо Україна гарантує цю безпеку, повернення відбудеться вже найближчим часом. Тим часом Оксана, попри хвилювання за чоловіка, сподівається, що ця сага Лазаренка колись закінчиться, і вони знову будуть разом. Щоб всі ми були разом, і коли це відбудеться, де б це не було, це для мене буде дім, і для мене буде моє щастя жіноче. Не було бажання у дітей побачити Україну? Не були? Бачили взагалі? Ви знаєте, вони знають все про Україну, вони дуже мріють про те, щоб поїхати в Україну найближчим часом, і я сподіваюся, що так воно і буде. Дякую. Віталій Сидюк, Тім Мілгрен із Сан-Франциско. ТСН «Особливе» 1+1.